На сніданок ми зовсім трошечки не встигли зі світлом, випнули світло, тому добре, що є грубка, і ми готуємо зараз на грубці. Якраз чоловік її розпалив, розкачугарив. От, і зараз покажу, як ми це робимо. Так, ось так все це виглядає. Ось тут для того, щоб дрова закладати, тут щоб кочегарити, коротше. Тут у нас є дві комфорки, стоїть вода і сковорідка. Така старенька, маленька, але добре, що ми її не знесли, щоб якраз от на такі часи вона знадобиться. Зараз підготовлю замовлення пряничків. У мене замовили дитячі прянички у вигляді огня. Вчора я вже приготувала саму основу, самі прянички, а сьогодні буду вже зараз готувати глазур і їх розписувати. Тут коробка номер 1 і коробка номер 2. Глазур я приготувала. Тут у мене мішочок для контуру та мішочок для основної заливки. От, розклала прянички. Далі я зробила подвійну порцію глазурі і планувала всі прянички покрити, але як вийде, не знаю. Зараз буду дивитися, скільки глазурі піде. От, і починаю процес. Вже майже закінчую прянички, не вистачило глазурі, все ж таки подвійної порції, тому буду робити зараз ще одну порцію, бо зовсім трошечки не вистачило. Ось мої прянички. Оп. І ось тут зовсім трішечки на самі палітри з фарбами не вистачило. От, тому зараз буду ще робити і вже закінчувати, вони будуть сушитися. Так, ви бачите, що залишилося від цілого торту «Спартак». Ми вже з'їли по шматочку і тепер знову працювати. Дійсно, вийшло дуже смачно. Рекомендую всім приготувати. Рецепт є в профілі. Так, я тут сіла, хотіла вам дещо розказати, але оця мартишка мені не дає. Ой, така мартишка не дає. Не дає мені розповісти. Зьофа. Гратися хочеш, так? Да? Гратися. Скажи, хочу гратися. Да? Звір. І хотіла поділитися з вами такою інформацією стосовно реклами. Дуже багато ви пишуть в коментарях, що знову реклама така-то, така-то там магазина. Або знову реклама. Я одразу скажу, що в мене яке ставлення до реклами? Ви їдете у маршрутках, ви їдете у метро, ви дивитесь YouTube, ви ходите по вулиці, де стоять ці білборди, і ви всюди бачите рекламу. Тому, якщо мені пишуть, наприклад, що все, відписуюсь, бо тут з'явилася реклама, то я розумію, що людина просто не розуміє, що за кожну працю, по-перше, треба платити. І це реально круто, коли за свою роботу ти отримуєш якісь приємні бонуси, так скажемо. От. І по-друге, тобто взагалі не виходити на вулицю, не їздити у транспорті і не дивитися YouTube. От. Тобто логіка нелогічна. Ось. І от така відповідь буде в мене на такі коментарі. І ще забула сказати дуже важливий момент, що я ніколи не беру рекламу
там, наприклад, того товару або магазину, або там проєкту, бренду і так далі, чому я не довіряю, тобто що там в мене виникають сумніви якісь там і так далі. Це або дуже такі відомі там фірми, магазини і так далі. От, або там ми якось, ну я дивлюсь на профіль взагалі, що вони представляють і так далі. Але здебільшого працюю з більш такими більш відомими, да, там брендами якимись там. На сьогодні все. Я ще на кухні вже більше ніж 9 годин вечора. Приготувала, значить, 30 пряничків для дітей. Приготувала 3 ганаша, 3 начинки для макаронів. Ганаш з апельсиновий, ганаш полуничний та ганаш шоколадний з фундучним праліне. Начинки приготувала це полуничну. Ось у мене стоїть якраз, застигає пряний апельсин начинка. Так, і карамель. От, вже дуже втомилася. Ще досихають мої прянички палітри. Зараз ми на них якраз подивимося. Ось вони. Це прянички в ці палітри, щоб розфарбовувати самі прянички. А самі прянички в мене вже ось тут запаковані і ще не запаковані. Зараз ще допакую. Вже буду лягати відпочивати. Зустрінемося завтра. Новий день, знову ми на кухні. Зараз буду готувати вже макарон. Це пам'ятаєте, вчора ми готували начинки, ганаші, серединки. А сьогодні буду готувати якраз кришечки і вже начиняти. Завтра віддавати замовлення. Ось тут у мене вже змішана мигдальне борошно та цукрова пудра. Цей раз вирішила замовити нове мигдальне борошно, кальканут. Ось такий от спробую. До цього в мене була інша фірма. Взагалі випічка кришечок залежить від багатьох факторів. Навіть не наважуюсь робити відеорецептом або якийсь поки там щось курс. Поки я це діло все більше і більше, так би мовити, вникаю. От, тому буду навчатися ще більше і потім тільки зможу якісь знання передати вам. І зараз буду вже випікати кришечки, готувати точніше все. І буду показувати вам також потрошки якісь фрагменти процесу. Така консистенція тіста для макаронців. Отака вона тягуча, стрічечкою йде. Це для білих макаронс. Зверху буде ще вафельна крихта. Ось так спадає стрічечкою. Так, я не виходила з кухні 3 дні. Готувала макарони. Це сказати, що чуть майже там не зійшла з розуму, це нічого не сказати. Я думала, що просто я тут поки не знайду причину, я не вийду з кухні. Зараз покажу вам борошно, яке я замовляла нещодавно. Думаю, ну, замовлю. У мене закінчилось борошно, я шукала, я так, ну, знаю, що всі завжди на будь-яких курсах, де ви будете читати там якусь інформацію, то завжди вчать, що від борошна нічого ніколи не залежить. Може, просто буде з вкрапленнями, без вкраплень там і так далі. Отже, замовила я ось це борошно. Кальканут, неважливо. Запам'ятаєте усю упаковку, що таке борошно взагалі ні в якому разі не можна брати. От, будь-яке борошно, але не це. От. Тому взагалі не раджу експериментувати, якщо у вас виходять макаронці з якимось борошном, з якимись такими інгредієнтами, цукор, борошном, і у вас виходить вони, да, то не змінюйте їх ні в якому разі. От, замовила ось таке борошно, і все вийшло. Прикріпляю фотки для наглядності. 8 партій в мене макаронс не вийшло, я психувала, але все ж таки була справа у борошні. І спекла ось тільки що, і ось такі ідеальні кришечки з юпочками. Всі, повністю всі в мене вийшло. Ось такі справи. І якраз прийшла вчора кондитерська посилка. Я вам вже показувала, прийшло мигдальне борошно. Відкрита упаковка і ось закрита упаковка. На пробу замовила ось такий шоколад білий 400 грам та молочний 200 грам. Альбумін. Додавати також у меренгу більш для стійкої структури. І ще додаткових 2 тефлонових коврика
бо один у мене тут вже є. От, випікаю на ньому. І щоб вся ця справа була дуже швидка, ще два ось таких. Так, вийшло сільпо, вже спакували всі пакети, всі сумки в машину, бо через повітряну тривогу ми дуже-дуже-дуже-дуже швидко все це робили. Трішечки підкупили, ми вже скупилися, в принципі, на Новий рік, але ще трішечки підкупили продуктів. От виїхали в Білу Церкву, то ось такі от справи. Вже, я думаю, що як приїдемо, будемо розкладати покупки, і тоді вже покажу, що ми купили. Зефір, будемо розкладувати покупочки? Будемо, да? Давай, так, тут вже на задньому фоні молоко окремо. Почнемо з першої. Вершки, дві упаковки, літр. Це на всякі мої штучки кондитерські підуть. Кукурудзяний крахмаль, взагалі беру іншого виробника, але не було нічого окрім цього, то взяла цей. Так. Сир, ми взагалі дуже полюбляємо сир, тому сиру багато не буває. Взяла ось такий гауда і взяла отакий звичайний сільпошний премія, також гауда. От, на всі салати потрібен сир, та й взагалі дуже полюбляємо. Так, взяла сметану 20%, взагалі з'явився якийсь новий бренд, я такого ніколи не чула, Мімі Мілк, от вперше такий бачу, в принципі, минулий раз брали непогано, взяла сметану, ось таку в пачках. Так, будемо готувати з вами кутю різдвяну, тут мені одразу подобаються такі дуже зручні упаковки, тут і родзинки, і мак, і мед, от, тобто одразу можна ось так приготувати. Так, журавлина, це, до речі, потім покажу вам ще, зараз відкладу поки що. Журавлина, це мені, я їм намагаюся їсти кожного дня, на чи серце, це для нирок, дуже корисна штука, ну, тому частенько беремо її. Так, далі, також на олів'є, ось така ковбаска, я дуже обожнюю взагалі Укрпромпостач, шинкова, така ніжна. Для мене це найсмачніша ковбаска, взагалі часто беру нарізку сам, але тут для салатику, то ось таку взяла. Так, далі була дуже хороша ціна на фісташки, 200 грам за 149 гривень, от, тому взяла, я буду робити свою фісташкову пасту домашню. Тому взяла там ще одна десь упаковка. Потім, звичайно, що взяли філе червоної риби. Це форель, якщо не помиляюсь. В принципі, також ціна була більш-менш адекватна. Засолюю. Ми самі солимо рибку. Є рецепт на каналі, тому дивіться з буряком. Є дуже класний рецепт. Взяли 2 кг курячих стегон без кісток. Це буде наша швидка, коли до нас приїдуть наші родичі, друзі. От. Далі тут гранатовий сік, також дуже корисно для здоров'я. Дуже полюбляємо іван-чай. Взяла на цей раз з листям чорний, це ферментований. Взяла дуже дрібний цукор, ось такий для макаронс, для збиття меренги. Саме ось потрібен дуже такий дрібний цукор. Далі взяла ММДМ, це чоловік взяв. Так. Я взяла какао, беру дуже часто просто от таку просту мрію. Взяли бананчики, апельсини, так, дві пачки творогу президент, також була хороша ціна, то взяла дві пачки. Взагалі дуже часто я полюбляю скуплятися саме по акційним цінам. Так, це мені молочко для кави безлактозне, полюбляю фірму Галичина, і вершки оці збиваються дуже класно, от, тому дуже полюбляю саме цю марку. Так. І також по 54 гривні було вершкове масло Роше, 82%, 200 грам, це дуже-дуже-дуже класна ціна за вершкове масло, тому взяла 4 упаковки. Дві пачки желатину, також на мої всякі кондитерські штуки, дві пачки агар-агару, це для начинок, а ось ще одна пачка фісташок. Взяли трішки хамону, в принципі також на хамон достатньо хороша ціна, тут трішки більше ніж 100 грам, на стіл.
ще я брала горішки, це фундук також підуть на макаронці. Поки тут одну пачку бачу, брала дві пачки такого ванільного цукру, це як з перебитою от самою ванільним стрічком оцим. Так, це на невеличкі презенти, це не нам. А ось ще одна пачка. Так, і все інше, якщо не помиляюсь, то це хлібчик. Да, і ось тут весь тостовий хлібчик. Ось. В принципі, і все. Ось все, що ми купували. Можете подивитися. І зараз покажу вам чек, що тут йде. Можете подивитися ціни, зупиняти. Так, і загальний чек був на 4200. Немає. У мене просто розрахувалося я балами, тому знижка мінус 3500. А загальний чек був 4200 гривень. Так, всім доброго ранку. 28 чи 29? Яке сьогодні число? Так, я скористаюся мікрофоном, бо там на задньому плані пральна машина, яка буде 100% заважати. От. Що відбувається? Отже, сьогодні, зараз я хочу зібрати одразу макарони на замовлення, щоб вони встигли постояти, пропитатися, там, просочитися і все таке. Так, ось в мене тут жовтенькі, розовенькі частина, і тут в мене розовенькі та біленькі. На камері не, ну, видно, в принципі. От. Тут в мене ганаш апельсиновий пряний, тут в мене ганаш полуничний, полунична начинка і ще апельсинову начинку не дістала там в холодильнику. От, сьогодні будемо, думаю, разом все це збирати, а ще зробили тільки що начинку, карамельний мус для тортика, карамельний лате. Я думаю, що також збірку я зроблю разом з вами, в мене вже тут новорічний светрик, все як треба. Намагаємося тримати новорічний настрій хоча б трошки. От, і зараз будемо все підготовлювати, готувати. І все ще не всі макарони, бо сьогодні також я повинна зробити... Скільки партій? Шість? Да, шість деко. Ну, я подивлюся, або сьогодні зроблю, або і сьогодні, і завтра. От. Перший ганаш. Апельсин виглядає ось так, він дуже м'який, ось там видніється цедра апельсину. Зараз ми його будемо збивати. Спочатку він такий дуже рідкий, зараз зіб'ю і покажу консистенцію після збивання. Ось такий плотний ганаш, який буде добре тримати форму. Так. Ось такі зробила шапочки з кремом, з ганашу збитого. Тут в мене апельсиновий мармелад пряний зі спеціями. Ось така краса виходить. І хочу, щоб ви подивилися на текстуру полуничного ганашу. Дивіться, яка спочатку вона дуже густа, вона набагато щільніша, ніж була апельсинова. Ось такий щільний ганаш. Колір зовсім не передається, він такий ніжно-ніжно рожевий. Ось так, мабуть, ось. Ось тут приблизно колір показує. Ось такий, ось такі малюки вийшли. Зараз ще прикрию кришечками. Так, вже упакувала я макарошки. Тут у нас полуничний смак. Зробила такий невеличкий декор білим шоколадом та ось такими хрусткими кульками. Це рисові кульки перламутрові. А це пряний апельсин. І тут просто посипала трішечки ось так от харчовим глітером харчовим. Ось і ось так от вийшло. Зараз ще зверху буде бантик. От і буде така новорічна краса. Ось так вийшло упакувати такі бантики, стрічечки.